Мене звати Еваліна і мені 12. Вже третій рік я буду навчатися у профільній школі бізнесу. Кожного разу із захватом я ходжу на заняття, адже дізнаюся нову інформацію, яку не розповідають у школі. Економіка та розвиток IT-сфери дуже важливі у нашому житті. У дорослому віці ми часто будемо стикатися з ситуаціями, в яких точно будуть потрібні знання, які ви отримаєте у школі бізнесу. А ще я хочу зауважити, що ви ніде не знайдете таких розуміючих та класних вчителів. Кожного уроку ми працюємо над своїми бізнес-ідеями. Досягаємо маленьких цілей. На кінці року представляємо свої ідеї і вдосконалюємо ораторське мистецтво. І назавжди забуваємо про страхи публічного виступу. До речі, бізнес-школа змотивувала мене на створення невеличкого інстаграм-магазину, там де я продаю шопери. Бажаю всім гарного дня і чекаємо всіх у чудовій бізнес-школі. А порода чи такі? Йошинський інтер'єр.
У нього є сестра Єва. Він її дуже любить, мабуть. Це неправда. Ні, ну як неправда? То ж видно, що... Серце любить, але не показує. Але це не то. Ну, а лучше ділами показати, ніж ділами. Улюблена страва – це борщ. Він знак зодіаку стрілець. Цього ще нас не було. Це плов. А, хобі – це дуже. А хобі? Музична і... Інформатика. І що саме головне, що там буде? Єдиноборство. Єдиноборство. А музична там на якому інструменті? На цимбалах? Контрабас, бас-гітара, укулеле. Контрабас. Ого. Контрабас, отака огромна скрипка. О, я бачу. Ладно.